Знаєте, шановні, наші українці, котрі евакуювалися від війни в Україні, виїхали до європейських країн для того, щоб сховатися від війни, разом з собою привезли свої традиції, які були в Україні. Але я, як завжди, трактую, що незнання законів не звільняє від відповідальності. Якщо мова йде про дітей, яких забирають в європейських країнах від батьків, які неналежним чином доглядають за своїми дітьми, це є, друзі, нормальна практика в європейських країнах. Тому що ми зараз не живемо в 90-х чи 2000-х роках. Особисто мене били батьки, так я признаюся чесно, але я не скажу, що на мене це вплинуло погано. Просто, як пам'ятаю тоді, мені трошки, ну, боліло заднє місце, коли мене били палицею такою от тоненькою, або ж ремінце. Ну, але це все дало, друзі, свої плоди, і я є там, де я є сьогодні, ну і як у вас це все було, ну, напевно, неприємно згадувати. Проте зараз є вже інші закони, до цього всього вже інакше ставляться в європейських країнах, і те, що відбувається в Україні, в європейських країнах далеко не так. І коли у батьків в європейських країнах забирають їхніх дітей, ну, вони, звісно ж, залишаються незадоволеними. І знаєте, що нічого не вдасться вам зробити, і хочу от зачитати вам статистику, яку нам подає наша, друзі, українська влада, коли у дітей забрали в європейських країнах до 31 грудня 2023 року 255. Це згідно офіційних даних і від тих людей, які подали все-таки заявки. Тому що впродовж повного масштабного вторгнення сім'ї, які змушені були виїхати з України, зіштовхнулися з проблемою в Європейському Союзі. 250 українських дітей соціальні служби країн Євросоюзу забрали в батьків. Найчастіше це траплялося в Німеччині, Польщі та Італії. Я вам приведу, друзі, статистику, яку нам подає Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець, і причина випадків – незнання тонкощів місцевого законодавства. Скільки дітей з України забрали в батьків? Отож, як повідомляється нам в матеріалі НВУ, що Німеччина забрала в дітей 71 дитину, в Польщі забрали 33 дитини, в Італії 25 дітей, в Чехії 24 дитини, тобто в Чехії теж доволі багато, в Швеції 17 дітей. Станом на 1 березня 2024 року, як зазначається, в роботі секретаріату повноваженого перебуває 74 звернення стосовно 176 дітей, відібраних у батьків та інших незаконних представників за кордоном. За вказаними зверненнями відкриті провадження, в межах яких вживаються заходи реагування та направляються запити до відповідних державних органів влади. Ви розумієте, друзі, як це відбувається? Батьків просто забирають право на опікунство над дітьми і забирають цих дітей, так звані, можна сказати, соціальні заклади, які просто вилучають цих дітей і вже в себе залишають. А батьків за незнання законів, що не можна бити дітей, не можна їх залишати, якщо їм немає 13 років, то соціальні служби легко можуть просто так забрати дітей. І суть не в тому, що вони хочуть цього зробити. Батьки самі до цього допроваджують. Ви просто не уявляєте, як деякі батьки неакуратно ставляться до того, як вони виховують своїх дітей, показуючи приклад тим сусідам, які можуть легко здати вас, батьків, зателефонувати до соціальної служби чи поліції, яка зателефонує до соціальної служби, ті приїдуть, заберуть дітей, ну, а вас позбавлять батьківських прав. Ну, і знаєте, зараз ведуться переговори там в Україні, наша влада щось пробує робити для того, щоб створити якісь тимчасові такі опікунчі заклади, в яких будуть призначатися тимчасові опікуни для того, щоб батьки не втрачали повністю опіку над дітьми. Ну, бо батьки, не уявляю, що вони роблять, і навіть от до Дениса Шмигеля була направлена заява, лист, зокрема, з проханням вжити всіх можливих заходів регулювання задля налагодження співпраці на рівні компетентних органів та міжурядових міждержавних домовленостей з іншими країнами. Головна мета – сприяти поверненню дітей громадян України із законним представникам. Їх законним представникам, тобто батькам, звісно ж. І тепер я хочу вам сказати про Польщу. Що слід знати для того, щоб не потрапити в цю ж саму халепу? Звісно ж, це не завжди так відбувається, але в Польщі не можна залишати дітей самих вдома до 13 років. А до 18 років заборонено, щоб неповнолітній перебував в країні без нагляду дорослого. Тому якщо ви проживаєте в Польщі і вам тимчасово потрібно покинути дитину, не варто просити сусіда чи сусідку: подивись за моєю дитиною, тому що
Там ті можуть вас здати, і навіть не підозрюючи цього, ви можете так довіритись людині. Бо ця людина може вас недолюблювати, недонавиджувати. Таке буває. Ну і органи опіки зразу забирають вашого сина, доньку, і не так буде просто її потім в соціальних організаціях відібрати назад. Я знаю, мені декілька людей, це невелика кількість, але декілька людей писали, що у них забрали їхніх дітей і тепер неможливо їх повернути. Ну, бо є різні організації, вони отримують на кожну дитину дофінансування. З однієї сторони, їм добре, що такі діти будуть у них утримуватись. І незалежно, якої вони національності. Бо повірте мені, що не тільки в українських батьків забирають дітей, а в польських так же само. І статистики про це говорять. Ну і звісно ж, таких дітей приймають під прийомну опіку, або ж, наприклад, до закладу соціального або родинного типу. Типу щось дитячого будинку, так, в Україні. І повернути дитину, це буде, цю дитину буде дуже складно вам. Тому рекомендую краще дітей не бити, не ображати, не кричати на них. Бо за це також сусіди на вас можуть пожалітися, подзвонити в соціальну службу. І вас будуть чекати, знову ж таки, проблеми. Також на кінець, друзі, хотів запитати у вас. Той, хто живе в Варшаві. На Варшаві Західній. Ходять такі чутки, що військові з України, які перевдягнені в цивільних, ходять і забирають українців, які перебувають там на Варшаві Західній. Питають у них, яка година, потім показують свої корочки, забирають у вас паспорт і везуть в Україну. Це не є факт, тобто я підозрюю, що таке може бути. Ну і звісно ж, мене просто звернулася мама одного сина, якого нібито забрали з Варшави. І я, власне, хочу констатувати той факт, що це неможливо, але можливо хтось із вас стикався з цим. Тому пишіть, будь ласка, на мій інстаграм, посилання ви знайдете в профілі, так, в описі до цього відео. І також прошу писати всі деталі, і я можу з вами поспілкуватися по телефону, тому що це досить важлива інформація. І коли крадуть наших дітей, а хлопцю було 18 років, згідно її інформації. Ну, але я все розумію, що може бути, і син не завжди може сказати правду. Ну, і хотілося б мені вірити, що це неправда, що військові вже дозволяють собі таке робити. Точніше, це не військові, ТЦКшники так звані. Ну, і якщо вони в Польщі таке роблять, то їх чекає досить сильно кримінальна відповідальність, бо це викрадення людини. Ну і тепер чекатиму на інформацію від його матері, яка піде в поліцію писати заяву. Бо це єдиний вихід, який може допомогти. Тому що хлопець поїхав в Україну, нібито за її словами, вже його викликали до ТЦК, в той же самий день завезли і сказали до 3 днів знову з'явитися там в київський ТЦК якийсь. Ну і повістки він не отримав. Тому для мене це дивна історія. Але все можливо в цьому світі. Тому давайте, друзі, допомагаємо один одному. Якщо у вас є інформація, обов'язково діліться зі мною нею в інстаграмі. Також нагадую вам, для того, щоб легалізуватися в Малопольському воєводстві, ви можете також зв'язатися за тими контактами, які є в описі під це відео. І ви отримаєте якісний супровід, позитивну децизію. Ну і звісно ж, подякуйте потім мені в коментарях. Тому всім гарного дня, робочого тижня, і незабаром побачимося знову.